Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про допомогу під час війни від коаліції «Дніпропетровщина 1325» та благодійні проєкти в регіоні у 2024-му. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії координаторка коаліції «Дніпропетровщина 1325», голова громадської організації «Спільна користь» Ольга Шолік, представниця благодійної організації благодійного фонду «Об'єднуємось ми з України» Альона Маленік та проєктна менеджерка благодійного фонду «Об'єднуємось ми з України» Катерина Лобода. Вітаю вас! Вітаю! Пані Ольго, розкажіть про те, як пройшов цей рік для коаліції 1325, чим займались, яких результатів досягли? Ну, по-перше, хочу зазначити, що наша коаліція досить молода, вона створена трошки майже рік тому, але вже за цей рік ми встигли досягти так неабияких результатів, тому що вже про нашу коаліцію знають, є громадські організації, які ще хочуть доєднатися до нашої коаліції. Наразі до коаліції входить 15 громадських організацій, але ми бачимо перспективу для входу включення нових учасників, і не лише серед громадських організацій, але й серед інших установ, організацій, в тому числі представниць місцевої влади, вищих навчальних закладів державних і приватних, і тому ми нашу діяльність так продовжуємо. В межах діяльності коаліції різні організації, які входять до коаліції, реалізують свої проекти благодійні, які от направлені на імплементацію порядку денного «Жінки, мир, безпека» на Дніпропетровщині. Тому діяльності дуже багато, дуже цікавою, і сподіваюся, що це в наступному році, який ми очікуємо з надією на краще, на перемогу, то буде ще більше діяльності, ще більше проєктів і ще більше людей зможуть отримати допомогу від нас. Так, дякую. Впевнені, і люди знають, яким потрібна допомога, вже більше дізнаються про те, де її можна і як отримати. Пані Альоно, розкажіть, будь ласка, як для вас, як для волонтерки пройшов цей рік, яких результатів вдалося досягти і взагалі що зроблено за 2023-й? Так, зробили дійсно дуже багато. У нас наразі закінчився один з проєктів, про який вам розкаже пані Катерина, і продовжується проєкт від нашого фонду. Це психологічна підтримка та адаптація жінок ВПО в приймаючих громадах. Ми провели 13 восьмигодинних тренінгів з психологічної допомоги, там, як боротися зі стресом, які є види стресу, допомогти жінкам саме підтримати їх в такий важкий час. Охоплено більше, ніж 200 жінок, в яких ми також дізнавалися, які в них потреби, що їм потрібно наразі, яка допомога, можливо, психологічна, можливо, фізична, можливо, фінансова. Ну, проєкт продовжується, і він буде продовжуватися ще 2 місяці наступного року. За цей рік також ми допомагали діточкам, збирали для них такі боксики, в яких було все необхідне для ліплення, творчості якоїсь. Тому, ну, зроблено дуже багато, але і планів на наступний рік також дуже-дуже багато. Дійсно, бо зупинятись не потрібно, так. Війна триває і допомога потрібна кожному. Пані Катерино, про той проєкт, який пані Альона сказала, розкажіть, будь ласка. Так, я хочу додати, що ми, окрім того, що діточкам допомагали боксами, ще і проводили заходи для дітей. Але зараз дуже актуальний проєкт – це бокси для поранених і, в принципі, допомога пораненим, бо багато є потреби в цьому. Стосовно нашого проєкту, цей проєкт «Переможні громади», як він називається? Він на території всієї Дніпропетровської області. На території Дніпропетровської області, так. Ми в рамках цього проєкту провели 7 інформаційних зустрічей, виїжджали в райдержадміністрації, провели з фахівцями і з головами. І також 16 онлайн-зустрічей інформаційних з громадами, ну, з 16 громадами, з представниками. Представники були з
відділів освіти, соцзахисту, молоді, спорту. Всього було 230 представників. І всі ці представники далі вже доносять інформацію до своїх відділів і будуть реалізовувати різні проекти в своєму напрямку. Проводили інформаційні сесії стосовно резолюції 1325 «Жінки, мир, безпека» – це про захист жінок і дівчат під час конфлікту. Також була дуже важлива тема – гендерна рівність і урахування гендерного компоненту в постконфліктному відновленні громад. Тобто, як можна залучати кошти на проекти, де важливо враховувати гендерну рівність, щоб кожна з груп населення, які проживають в громаді, могли користуватися результатами цих проєктів. А також хотіли повертатися в громади, бо багато з них виїхали. Одна з великих проблем – це сексуальне насильство, яке немає, мало дуже зафіксованих випадків, але воно є, і не тільки сексуальне, а й замовчується. По-перше, це не люди не можуть, не розуміють, як розпізнати це, що, наприклад, ну, якісь речі там словесні, домагання, вони не розуміють, що це і є домагання. Також про це ми розмовляли, бо тому є перспектива і є можливість працювати в цьому напрямку і різних інших напрямках. Тобто всього в 86 громад в нашій області Дніпропетровській, ми в 16 громадах провели ці інформаційні сесії. Ну, ще є над чим працювати, і я думаю, що будемо працювати далі. Багато жінок були заінтересовані в цьому і звертаються вже за допомогою про написання, ну, реалізації своїх проєктів, які в них є. Тобто люди живі, це дуже цікаво. Відгук є. Тобто є люди, які хочуть розбудовувати і створювати краще робити своїй громаді і робити розвивати хорошо. І працювати над цим. Так, пані Олю, що ще не згадали за цей рік? В нас буквально в листопаді почався ще один проєкт, який називається «Переможні громади, безпечні для жінок. Системне реагування громад на виклики війни і післявоєнного часу». В межах цього проєкту ми проводимо навчання для представників громад Дніпропетровщини, для того, щоб вони, повернувшись з громади, змогли напрацювати і ухвалити свої плани дій в межах імплементації резолюції 1325, для того, щоб було розуміння, бо в нас поки що лише в одній громаді на Дніпропетровщині є такий локальний план дій. Інші поки що тільки напрацьовують, і їм потрібна в цьому допомога фахова. І наступний етап – це буде менторська підтримка, тобто вони будуть напрацьовувати свої плани, з ними будуть працювати експертки для того, щоб допомогти їм напрацювати ці плани якісно, з розумінням. І далі ще наступний етап буде – це такий хакатон, там, де ті громади, які вже напрацюють і затвердять плани дій, вони зможуть отримати знання щодо розробки соціальних проєктів і далі допомогу під час участі в різних грантових конкурсах. Тобто, щоб за рахунок грантових коштів, міжнародних коштів, змогли вже реалізувати частину своїх локальних планів дій 1325. Інший проєкт, який зараз тільки починається, це, я вважаю, дуже важливий проєкт і для Дніпропетровщини, зокрема, це щодо надання допомоги особам, які постраждали від сексуального насильства під час конфлікту, саме пов'язаного з війною. Бо Дніпропетровщина наразі прийняла майже 500 000 внутрішньопереміщених осіб. І ми розуміємо, що серед цих людей велика вірогідність того, що є люди, які стикнулися з сексуальним насильством під час конфлікту, пов'язаного з конфліктом, але вони можуть не розуміти, що з ними це сталося. Тому що є те, що люди сприймають як сексуальне насильство, є те, що люди не ідентифікують, не знають, куди звернутися. Наш проєкт буде направлений в першу чергу на те, щоб навчити дати знання щодо ідентифікації та надання допомоги саме тим суб'єктам, які є дотичними, які можуть виявити
тиші. Тобто це і психологи, психологині, які працюють в вищих навчальних закладах або в коледжах. Це і соціальні працівники, працівниці. Тобто ті люди, які контактують безпосередньо з великою кількістю тих осіб, які знаходяться, скажімо так, в кризовій групі, там, де такі випадки могли бути, але люди самі не знають, не розуміють, що з ними таке сталося. Дуже важливо виявити, надати допомогу і, окрім цього, допомогти в разі, якщо людина хоче, допомогти звернутися до правоохоронних органів, тому що непокаране зло, воно повертається. І ми розуміємо, що коли все ж таки буде міжнародний трибунал, коли Україна буде звертатись до міжнародної спільноти для того, щоб покарати країну-агресора, дуже важливо довести те, що злочини були, що їх було багато, щоб і країна понесла відповідальність, і конкретні особи, які вчиняли такі дії, щоб вони також були притягнені до відповідальності. Тому я вважаю, що на зараз це надважлива така діяльність, що зло треба карати. Пані Ольго, участь у цих проєктах безкоштовна, так? Акцентуйте так. На цьому увагу, що кожен може залучатись до них безкоштовно. Так, звичайно, є певні умови, які висуваються, тобто людина має щонайменше бути зацікавленою в такій тематиці. Є проєкти і проєктна діяльність, яка направлена саме на якихось фахівців-фахівчин, тобто, наприклад, на фахівців-фахівчин центрів надання соціальних послуг. Тобто є така вузька діяльність, але в будь-якому разі це безкоштовні такі навчання, послуги, які надаються нашими громадськими організаціями для того, щоб робити соціально важливі зміни. Так, дякую. Цей рік був складним для всіх та кожного, постраждалих від війни дійсно, їх наслідків багато. Хочеться дізнатись у вас, як у волонтерок, про історії, можливо, людей, які вам запам'ятались найбільше, відклались там у пам'яті. Пані Альоно. Ну, скажімо так, наш проєкт, який йде зараз в Солонянській, Новопокровській та Свято-Васильівській громаді, ми вже провели 13 зустрічей, це в різних селах, які там знаходяться, і запам'ятались дійсно такі історії, як, наприклад, групи, вони ж змішані, там і ВПО, і місцеві. І спочатку, коли люди починали конфліктувати, тому що вони не розуміють проблеми один одного. Але під час тренінгу, коли з ними працює психолог, вона вирішує ці проблеми за рахунок того, що вона дізнається саму суть проблеми. Чому люди, які живуть поряд, скажімо так, через там 2-3 будинки, не розмовляють один з одним, як їм знайти якусь спільну точку вирішення їхньої проблеми. І під час тренінгу навіть були такі громади, які зробили такі міні-клуби, для того, щоб люди приходили і дивилися, наприклад, перегляд кінофільмів, або ліплення, або малювання, або вишивання, для того, щоб в громадах була дійсно якась єдність і люди могли розмовляти. Тому що поки ти мовчиш про свою проблему, її ніхто не знає, не розуміє. Але коли ти висловлюєш свою думку, то можна знайти якийсь консенсус. Пані Альоно, от вам, як волонтерці та психологам, які працювали з цими людьми, зрозуміло було, з чого саме виник конфлікт, на якій підставі, можливо, чому не розуміли ці люди, не розуміли тих людей, які приїхали? Так, місцеві не розуміють того, що люди ВПО, які приїхали до нашої громади, вони залишились без нічого. Взагалі 90% з жінками, якими ти розмовляєш, вони кажуть, що я виїхала з одною валізою та з дитиною в руках. Тому вони приїхали, в них нічого нема, і в них немає домівки, вони, як правило, їм надали житло тимчасове. А ВПО люди не розуміють, що місцевим так само важко, що війна, вона ж торкається не тільки тих, хто покинув свої домівки, але й тих, які знаходяться в себе вдома. І до вас, до всіх, хочеться задати таке запитання, наскільки зараз взагалі активні люди у волонтерській діяльності? Чи змінилось цей стереотип допомоги, який був на початку війни і зараз? Як це відбувається? Пані Олю. Я можу сказати з власного досвіду, з досвіду тих людей, з ким я спілкуюся, з ким ми співпрацюємо, що люди дуже втомлені. Вже майже 2 роки війна повномасштабна, хтось був задіяний до волонтерської діяльності ще з 2014 року або підключався десь на шляху ще до 2022 року, хтось підключився в 2022 році, але люди дуже-дуже втомлені і в нас є величезна проблема в суспільстві. В нас немає ці звички і культури звернення за психологічною, психоемоційною допомогою. Люди вважають, що з ними все добре, і що сказати, що зі мною щось недобре, я втомлена або втомлений, мені важко, я не завжди можу
проконтролювати свої емоції, люди не хочуть в цьому зізнаватися навіть самим собі. І ми розуміємо, що з кожним днем цей вплив тиску психологічного, того, що відбувається навколо нас, це буде сильніше і людям буде ще важче. А волонтерський рух, він змінюється. Поступово ті, хто починали з видачі гуманітарної допомоги, розуміють, що окрім гуманітарної допомоги потрібно ще щось. Починають розвивати свою діяльність, змінювати її потрошки. Але в нас ще дуже багато викликів, на які потрібно реагувати, тих людей, яким потрібно надавати допомогу. І ми маємо розуміти, що не лише гуманітарна допомога. Волонтерська діяльність – це багато напрямків. І є така допомога, яка може спочатку здаватися не такою зрозумілою, але вона може допомогти навіть більше, ніж видача там якоїсь провізії або одягу, або ще чогось. Тому, будь ласка, волонтерство – це не лише про видачу гуманітарної допомоги. Маємо це пам'ятати. Дійсно. Пані Катерино, можливо, скажете, як змінити цю втому взагалі від війни, як люди зараз втомились, на активність, можливо, волонтерської позиції. От до ефіру ви зайшли, ви розмовляли про той же самий парафін, про свічки. От, можливо, люди, які не робили цього раніше і не знають, куди себе подіти, можливо, б долучились і щось би зробили. Так, безпосередньо, по-перше, потрібно постійно думати, де чим можна допомогти і хто може цим допомогти. Це перше. По-друге, це знання, отримувати якісь нові знання в волонтерській діяльності. І про це дякую за питання. Я якраз хотіла про це розказати, що наша команда за цей період відвідала декілька тренінгів стосовно резолюції 1325, стосовно гендерної рівності, стосовно ми пройшли жіноче лідерство. І після тренінгу хочеться діяти далі, хочеться щось створювати, хочеться продовжувати те, що вже зроблено, тому що сил дійсно не вистачає, і коштів також, і ми суміщаємо діяльність звичайну з волонтерством. Що ще? Дякую за те, що є такі люди, наприклад, той же парафін, дали фіни. Тобто, знову ж, це контакти, це зв'язки. Зателефонувала одна знайома, яка знаходиться десь там за кордоном, я навіть не пам'ятаю, де то лі. Не пам'ятаю. Вона написала, каже, ось там фіни виділяють парафін, вам потрібно? Я так дивлюсь, потрібно, звісно. От, кажу, скільки вона, скільки вам треба? Я така одразу там в Альоні, вона там позапитувалася, я кажу, 600 кілограмів. Вони кажуть, 600 не дамо, 200, будь ласка, так, отримайте. Ось так от, дуже добре, що є такі люди і такі організації, які допомагають. Більше просвітницької діяльності потрібно, більше якихось плакатів, я не знаю, там заходів стосовно волонтерства і заохочення волонтерів, мотивувати трішки їх, звичайно ж, треба. Навчання – це самий… Не лише волонтерів, а кожного українця, бо дійсно перемога залежить від кожного з нас. І наступний рік ми віримо, що дійсно буде переможний. Наостанок, можливо, кілька слів для доглядачів, до тих, хто нас дивиться, можливо, до наших захисників. Хочу сказати, що, по-перше, разом ми сильніші, тобто зрозуміло, що в кожного і кожної є своє життя, є своя діяльність, є, можливо, своє горе якесь, але зараз не час мірятись горем, кому важче, кому легше. Зараз час об'єднатися, об'єднати зусилля і максимально ефективно боротися з тими викликами, з якими ми зустрічаємося. А зараз по тій діяльності, яка є в нас в коаліції, я бачу, що, мабуть, головним досягненням взагалі коаліції є те, що організації об'єднуються, організації комунікують між собою, і разом ми можемо зробити набагато більше, ніж коли ми окремо, коли ми починаємо десь там змагатися, розбиратися, хто більше знається на тій тематиці або на іншій. Ні, разом ми сильніші. Зараз час для того, щоб об'єднатися і разом перемогти. Дякую. Пані Альона. Так, хочу сказати, що допомогти дійсно може кожен. Це не завжди кошти. Це можна в нас, якщо ви бачите, багато сайтів, які закликають прийти допомогти, плести маскувальні сітки, або заливати ті самі свічки, або готувати якісь консерви для хлопців, які знаходяться в ЗСУ. Або такі елементарні речі, як допомогти завантажити або вивантажити автомобіль.
або сплести якісь теплі носочки, що в нас роблять дуже багато бабусь, які сидять вдома, вони в'яжуть хлопцям якісь носочки, якісь шапочки, якісь рукавички. Тобто допомога – це не завжди гроші. Це твоя фізична сила, це твій час. Виділити 1-2 години там в день для того, щоб допомогти нашим хлопцям, які знаходяться в зоні бойових дій – це також велика допомога. Тому якщо наближати нашу допомогу, то тільки разом. Наближаємо перемогу разом, пані Катерино. Да, я хотіла б додати, хочу побажати екс-військовослужбовцям, які повертаються, та дружинам, сім'ям терпіння і звертатися все ж таки за психологічною допомогою, бо зараз серед моїх знайомих є також дружини військовослужбовців. Вони проявляють агресію, коли повертаються, але не хочуть звертатися. Тому я хочу побажати все ж таки терпіння, і ми будемо також намагатися створювати якісь простори в майбутньому чи якийсь інформаційний простір стосовно цієї допомоги. Ну і миру нам, так, да, скоріше перемоги. Дякуємо вам, дякуємо за вашу допомогу, активну підтримку українців, військових в наш час. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про допомогу під час війни від коаліції Дніпропетровщина 1325 та благодійні проєкти в регіоні у 2024-му. В гостях нашої студії були координаторка коаліції Дніпропетровщина 1325, голова громадської організації «Спільна користь» Ольга Шолік, представниця благодійної організації благодійного фонду «Об'єднуємось ми з України» Альона Маленік та проєктна менеджерка благодійного фонду «Об'єднуємось ми з України» Катерина Лобода. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.